Сегодня мы проводим наш одесский чемпионат мира по робототехнике. Среди команд Европы, Азии, Америки и Одессы. Оскільки комп'ютерна академія «Шах» завжди знаходиться на гребені технології, ми навчаємо дітей всьому найновішому і найцікавішому, ми вирішили перед Новим роком влаштувати новорічне свято для дітей, але не стандартне таке, як проводиться в школах чи, можливо, там в театрах, а високотехнологічне. І ми вирішили влаштувати новорічний батл роботів. До участі ми запросили як наших студентів, які мають вже певний досвід в цьому, так і простих глядачів, які просто зацікавлені в робототехніці. Це діти віком від 8 до 15 років, яким цікава робототехніка і взагалі IT-технології. Сьогодні на заході вони разом з нашими досвідченими студентами зберуть роботів Lego, запрограмованих на мікроконтролері Arduino, і влаштують змагання. Таким чином виявлять переможців. Подібний захід ми проводимо вдруге. Це традиційний наш новорічний батл роботів. Він проводиться раз в рік, як ви розумієте, перед Новим роком. Але в комп'ютерній академії «Шах» регулярно відбуваються відкриті уроки, як для дітей, так і для дорослих. Відвідування цих уроків абсолютно вільне, може приходити будь-який бажаючий. Ми проводимо такі уроки з різних дисциплін. І людина, яка зацікавлена в конкретній технології, яка хоче розвивати як професіонал або яка хоче зацікавити своїх дітей чимось новим, може відвідувати наші заходи. Вони проводяться як в вихідні, так і в будні протягом року.